Доброго дня. Скажіть, будь ласка, сьогодні ви проголосували за те, аби справи ГПУ передали в ДБР. Да. Розшифруйте, будь ласка, ці абревіатури і чим один орган відрізняється від іншого? Це незалежний орган, який займається розслідуванням. Ну, наскільки ви чули, це найтакі головніші справи стосовно чиновників, які корупціонери. Державне бюро розслідування займається розслідуванням злочинів. Яких? Проти кого? Що ви маєте на увазі? Это прикол опять, да? Забитим у вас. Державне бюро розслідування і Генеральна прокуратура України чим відрізняється? Ви не знаєте? Так, чим відрізняється? Я ж вам сказав, чим. ДБР – це боротьба з корупцією в Україні. Проти кого? Проти конкретних осіб? Ні, а вже ж ні. Проти всіх. Ще є такі структури, як НАБУ і САП, а справи слухаються у ВАКС. Скажіть, будь ласка, як розшифровуються ці абревіатури і чим займаються ці органи? Дивіться, я зараз можу коментувати лише питання зовнішньої політики. Тобто ви не знаєте, що таке НАБУ і САП? Я можу коментувати зараз питання зовнішньої політики. Національна агенція Національне антикорупційне бюро України. А САП? Спеціалізована антикорупційна прокуратура. ВАКС? Так. Ну, ВАКС не знаю. ВАКС, це мені здається, дайте я подумаю. Вища антикорупційна комісія суддів. А не Вищий антикорупційний суд? Можливо. ВАКС – це комісія, яка, по-моєму, через яку проходять в інститутах і університетах, комісія, яка розглядає, мені здається, педагогів. Ви це все одно потім використаєте. До прикладу, я вам кажу назву, так? Що від цього зміниться? Що зміниться? Нічого не зміниться. Ви ж народний депутат, законопис. Спеціальна антикорупційна прокуратура. САКС? Спеціалізована антикорупційна прокуратура. А ВАКС? ВАКС. Вищ. Що? Я зараз трошки